Щорічно в перший день листопада мукачівці відвідують та вшановують тих, хто відійшов у інший світ. Квіти живі та штучні, вінки і лампадки – невід'ємні атрибути візитів на кладовище. Та не всім вони сьогодні по кишені. Самі ж продавці при появі камери не бажають говорити про ціни. Наскільки подорожчає? Ні, я такої не говорю. Аби віддати належне пам'яті про тих, хто не з нами, цього року в середньому потрібно витратити понад 100 гривень. Мукачівці кажуть, сьогодні витрати не рахують. Дехто економить завдяки своїм домашнім квітам. Дорого. Особливо для пенсіонеру дорого виходить. Скільки такий букет коштує? 25 гривень. А в тому році він дешевший був. Я бачу, ви лампадки купили, то скільки вам все воно обійшлося? У мене 4 могили, у мене обійдеться у 400 гривень. Дурні ціни, більше ні. А минулий рік такі ж були? Менші. У мене 3 могили, ну, гривнів 250 до 300 точно потрат. 250 потрат. Або я купляла ще садити цвіти в горшочках. А так порівняно суттєво змін немає. Так же само я того року. Ну, знаєте, я чесно вам скажу, я була у Львові і трошки запізнилася. Але я вважаю, що ціни сьогодні недорогі. От такі от я взяла, допустимо, по 12 гривень. Я вважаю, що то недорого. Віночки теж недорого. Ну, я так вважаю. Так. Незалежно від цін на речі матеріальні, найголовнішим залишається пам'ять та світлі спогади у кожному з нас про тих, хто продовжує жити в серці.